Треба розставити чітко декілька акцентів. Чи добре те, що у нас ловлять хоч якихось корупціонерів? Так, безумовно, це добре. Чи сприяє зміцненню довіри до правоохоронної системи і правової держави той факт, що більшість із них потім уникають покарання? Абсолютно однозначно, що ні, не сприяє. В підсумку ми маємо процес, який завершується без результатів. А попри це все, у правоохоронній системі є чіткі критерії оцінки ефективності. Якщо ми їх неупереджено застосуємо до кожного правоохоронного органу, незалежно від того, наскільки він був розпіарний, наскільки у нього була підтримка західних посольств, міжнародних фінансових інституцій, а просто зробимо такий скромний аудит і подивимось, наприклад, що цього року контррозвідка СБУ 221 справу порушила по лінії своєї роботи. Є 21 вирок, навіть за статтею «Державна зрада». 53 провадження підозри у державній зраді. Люди працюють, працюють. Ви коли-небудь чули про контррозвідку взагалі? Чи про те, що там вона є предметом якоїсь особливої уваги, іноземних посольств, чи, наприклад, там якесь фінансування обіцяють нам в обмін на щось? Ні, такого ніколи не було. А попри це, маємо абсолютно мертвонароджену структуру, і це зрозуміло вже. Маємо спорадичний піар, маємо фейерверки. Нагадують вони мені вибухи китайських петард. Це все, що відбувається, ці так звані резонансні справи, це все китайські петарди. Вони спалахують, вони тріщать, вони роблять шум, вони непокоять людей і не дають їм спати, а в підсумку знову у темряві злочинці роблять свої темні справи. Абсолютно непокарані, абсолютно невразливі до жодних змін політичної кон'юнктури, тому що вони і є пануючим класом, незалежно від того, до якої політичної партії належать. Дякую.